Мені вистачило однієї ночі в бомбосховищі, і я зрозумів, що треба щось робити, треба допомагати. Робити павербанки можна дуже легко, тому що ми електронщики, ми розуміємо, що можна закупити звичайну плату, можна закупити гарні акумулятори і потім все це спаяти. Ми знаємо, як це робити. І замотати навіть без корпусу можна, замотати ізолентою. І виходить готовий павербанк карманний, він легкий, але потужний. І світлодіод, він працює як фонарик такий, підсвітити щось. І просто перевіряю, що він повністю заряджений. На виробництво одного павербанку ми витрачаємо десь хвилин 20. Більше часу займає саме пошуки, тому що дуже багато хто, воно є на складах, але вони позакривалися, вони бояться. Ми кажемо, що якщо хочете, щоб перемога була скоріше, відкривайтесь, продавайте. Це ж зарядка не тільки телефона, це зарядка рації, ну, люба електроніка. А рація – це зв'язок. Зв'язок, він навіть важливіший, ніж захист. Тепловізійні приціли, там, ночники – це все заряджається. Енергія потрібна, а енергії там ну, не завжди є. А, ну, зараз ми попробуємо використовувати цю горілку, тобто ми додаємо в неї води. Ну, ми додамо одразу багато, щоб показати, як воно. Був запрос о хімічних грілках, це закупати за границею – це дорого. Как бы все тут походники у нас прошли на турфорум и посмотрели, какие самодельные варианты. Увидели этот рецепт простой, то есть же медный копорос, соль, алюминиевая стружка, древесная тырса, такие материалы шли везде. И собрались, похимичили, определили пропорции. Я уже рукой відчуваю, что оно тепло. Зараз точно повстые. За все время, я думаю, до 1005 уже грелок уже есть. Солдаты перестанут болеть, это уже важно. То есть они будут защищать себя, защищать нас, защищать нашу Украину. Поэтому это важно, я считаю, даже так. Тем более это минимальные затраты. То есть мы тут, это не постоянный состав, собрались, намешали быстренько, там 200-300 грелок сделали за день. Набирается 100 грамм древесные стружки. Потом 80 грамм за медного купороса, 40 грамм поваренной соли, обычной, натрихлорной. И 20-25 грамм обычной алюминиевой стружки.